Чи дай руку тату. Денис. Дай руку татові. Дай руку. Не любить мене моя дитина. Всім привіт. Фіо трошки видно. Коротше, продати не продав, ну можна сказати, краще здав я машину. Першу машину. Перший мій печальний опит в Польщі. Неудачний, я б сказав, і невигідний. Здав її взагалі задешево. Ну, почнемо з того, що це була стара машина. Ну, образно стара, все-таки 2002 рік, ну стара. І вона була дуже обіта, дуже. Не знаю, чи її взяв. Ну, коротше, не вийшло мені знімати її. У нас тут такі печальні фони, та якби ми жили в якомусь Європі, якийсь гадюшник. Так от. Відео я зняв таке печальне. В кімнаті сидів прям в темноті, можна так сказати. І знімав. Ну, я не жалію, в принципі. Це мій нормальний, мені такий опит був. Зараз треба буде заїхати в ужин, тому що треба заїжджати і казати в ужин. Я продав машину свою, будь ласка, зніміть її з мене, якщо її так не знімлять за той весь час. Бо розказував мені в ужині, були випадки такі, що і потім штраф приходив на власника, він же її давно продав, потім штраф приходив через те, що ти там не зареєстрував. Було і таке. В общем, дивіться відео, підписуйтесь на канал, у нас скоро Новий рік. Затаримося трошечки хавкою, можу зняти, подивитися, які ціни, кому інтересно. Хоча, вряд ли комусь інтересно. Ладно, всім пока. Всім привіт, з вами Атом. І хто дивився, мене пам'ятає, як мав початися проект Альфа Ромео Романівною. Но печально, але так сталося, що вона поламалася. Поламалася. Одні казали, що клапана, другі казали, що вкладищі на коленвалі. В общем, ремонт вийшов в будь-якому випадку дорогий. Настільки дорогий, стільки б вона сама коштувала, а так як я поки що ніщеброд, то і не знати, не маю в кого її зробити, нема тут знайомих. Їй прийшлося віддати, можна сказати, на метал. Да-да, пішла вона з молотка. Хоча насправді на метал може би було і дорожче, але люди з металолому мені подзвонили пізніше, ніж я її встиг здати на комісію. Ну, щось типу того називається. І комісія мені дала 100 баксів за неї. Таке-то печальне відео. Но є два варіанти. Або буде ще одна тачка пізніше, або буде просто ровер. Да. Но з ровером може бути цікавіше. Можна кататися в лісі. Тут є дуже багато лісів недалеко від мене, і можна там кататися, но нема екшн камери, так що відео не вийде на катаннях поки що, ну і поки що ровера нема. Поки що буде сімейний влог.